Доброго дня. Сьогодні 6 вересня 2023 року. Ми прибули в Елсіка парк. Ми живемо близько до цього міста і у нас є небагато часу, так що є можливість мати якусь різноманітність, не лише роботи та інші справи. Я дивлюсь, тут є кімнати, оренда за день і ніч 45 фунтів. Ми живемо в північному Йоркширі, і ця місцевість була промислова колись, і тут залишилось багато фабриків, заводів, потім тут були шахти, і зараз з деяких будівель зробили таке як музеї, як міста для візиту туристів, щоб місцеві мешканці могли також приїхати сюди в вільний час, на вихідних. Ну, сьогодні середа і нам щастить, тому що немає багато людей, немає дітей. Тут досить так порожньо, як я бачу. А, вже чуть-чуть є. Ну, все одно тут сьогодні людей небагато і це дуже-дуже приємно. Так що мені вигідно мати вихідні і інколи в неділю, в суботу, а інколи, от як сьогодні і завтра, в мене посередині неділі вихідні, і мені це дуже подобається. Територія стала вихідною промисловості у минулому. Це були тут цехи, будівлі, виробництво, офіси, все таке інше. Зараз тут сувенірні магазини і кафе. Також мені тут дуже подобається магазин з антикварною меблею, з антикварними меблями. І мені також подобаються інші сувенірні магазини, як оцей, наприклад. Це будівлі десь 19-го століття. Зазвичай у цій місцевості багато таких от будівель з таким дизайном, з такою архітектурою. Це, як правило, 19-те століття, вікторіанська епоха. Дуже красиво, мені цей стиль подобається, і воно виглядає і стильно, і досить сучасно. Воно не виглядає як щось таке допотопне, щось дуже давнішнє. Дуже охайно і красиво. І ще і старовинні будівлі. Асортимент зазвичай один і той же. Але так інколи сюди цікаво приїхати. Ми маємо тут каву, але сьогодні жаркий день і ми вирішили мати морозиву, коли декорована квітами або ще чимось. Мені таке завжди подобається. Кав'ярня маленька. Асортимент в Британії не дуже великий, і от куди ми не заходимо, тут лише так, ледь-ледь чогось. Ой, як мені подобаються такі кімнати, як же тут гарно. Це старовинний англійський стиль, ми таке бачили лише в фільмах. Дуже затишно, мені подобається, красиво. Сьогодні дійсно немає людей. Це інша кімната в цій кав'ярні. Мені дуже подобається. Морозива не було, взяли каву. Я не хочу каву, але я лише скуштую трошки, тому взяли лише дві. І за це все заплатили 8 фунтів. Це дуже-дуже дорого, але
ну, в таких от історичних музейних місцях воно все дороге, тому що їм тут також потрібно робити гроші і продавати каву чи якісь тістечка по фунту, це невигідно. You think it's without sugar, right? Да, ми скуштували дуже смачна кава, ну дорога, але хоча б смачно. Не перестаю насолоджуватися цими гарними видами. Дійсно, я почуваю себе як у якомусь фільмі. Тут красиво. Це такі фільми, як «Полдарк», потім «Північ і південь» по англійській класиці. Це могли б знімати в таких місцях, як оце. Так, це сувенірний магазин з джемами, потім з деякою консервацією. Це таке лише для того, кому це цікаво. Так, це ще такий от з лампами, з кристалами, камінцями. Мені подобається цей магазин. Так, це музика вітра. Дуже приємний звук. Тут такі вже східні аромати, дуже гарно. Мені подобається така атмосфера. Я б могла би працювати в такому місці, але я не знаю, як таку роботу можливо знайти. І я так вважаю, це лише, можливо, ті люди, які создають цей бізнес, вони тут самі і працюють. Але мені дуже подобається ця атмосфера, і так от працювати в такому місці, знаходитися тут багато часів, мені така ідея дуже подобається. Тут дуже приємні аромати, і все таке яскраве, кольорове, барвисте. Мені дуже подобається. Класно. Ціни невисокі, тут приблизно 10 фунтів. Такі лампи мені подобаються, вони по 40, по 50 фунтів. І дзеркала також дуже красиві. Я бачу 33 фунти ціна. Це побільше. Так, все. Потрібно йти. Дуже приємна атмосфера, гарне місто. Ми ще сюди приїдемо. У чоловіка сьогодні робота і на обідню перерву сюди приїхали. Все, а я продовжую свої вихідні. Сьогодні ввечері поїдемо до спортзали. Інформація про цю місцевість, про Елсіку парк. Це селище, де знаходилась металева і вуглева промисловість. Такий красивий вихід з цього музею. Ну, я не знаю, як назвати парк-музей. Це також старовинна будівля. Десь кінець 19 століття, і тут всі ці селища, вони зі будівлями 19 століття. Але навіть і в такий звичайний середтижневий день ще багато тут і машин, і все ж таки люди є. Тобто тут я не можу сказати, що пусто було сьогодні.
І ось парк машинний повністю забитий. Чи 19 століття, в яких раніше жили робочі люди, які працювали на шахтах у металевій промисловості. Зараз вони перероблені на сучасний лад, але ще в такому ж стилі, в якому їх побудували більш ніж 100 років.